мене все. Якщо нема музики, я хворію. Я без музики жити не можу. Мені музика дорожча, як жінка. А коли ви почали грати? У 12 років. А коли одружились? Одружились у 18. Я професійний музикант. А зараз на пенсії. Бачу, всі грають. І давай ми пішли грати собі, людей розвлікати. Радість людям. Радість людям. А як люди реагують? Люди дуже добре реагують. Подобається. Зупиняються, кажуть, що дуже гарно граєте, дуже там гарна пісня, чи виконуєте гарно. Ну, дуже приємно таке чути. Що найбільше чіпляє людей? Задушевні пісні українські, задушевні пісні від народу, що йдуть. Не поп-музика, не шлягер, а народні українські пісні. Бо ми того варті, ми живемо на Україні. Я навіть в Ківці на дізель і то не встигаю, її слухаю. Так і люди доволі підходять, радуються, слухають, замовляють навіть яку їм пісню, аби вони заспівали або заграли. Отут стою, то тільки слухаю, живу цією музикою. Лише слухаю, і молодь приходить, грає. Ну, звісно, молодь ще вони не так гарно грають, але все рівно гарно слухають, і людям приносять радість.